пий, святкуй. Новий рік майже на порозі, тому багато господинь вже продумують святкове меню. Адже новорічному столу приділяють чимало уваги. Закуски, салати, страви з м'яса, риби, солодощі та фрукти – без них ніяк. Деякі страви не змінюються роками, а деякі тільки не починають з'являтися на новорічному столі. А що цьогоріч готуватимуть дніпряни? Зараз у них запитаємо. Які страви готувати на Новий рік? Ніякі. Я не відмічаю Новий рік апріорі. Ну, м'ясо, звісно, якесь, мабуть. Что-то вкусненькое запекание запекать буду. Ну, шуба, оливье у меня сын очень любит, поэтому это стандарт. Без этого никуда не денешься. Сколько часу займає от приготування? Сколько вы витрачаєте? Холодец же будет обязательно. Вот это вот и время и займет. Где-то ну, часиков так, если с 10, то ну, до 3, до 4 точно. Мне некогда. Тоже на самом деле давно так сильно не готовим на Новый год, потому как, не знаю, уже как-то в основном в компанії друзів вже привикли більше заказати їду, або в якомусь заведенні. Взагалі, якось заздалегідь плануєте меню новорічне, чим буде стіл наповнений? Сказати чесно, вже ні. Ні, вже ні такого. Останні от года три вже не плануємо. У своїй пенсії нічого не залишиться на праздничний стіл. От такий вам Новий рік. Без їжі. От так, без їжі. Качку. І все? По-пекінськи. Це ваша традиційна страва? Ну, і сьомга. Ну, да. А як же олів'є? А ви пишете, да? Олів'є, а як же? Без нього, да, відро. Пюре, м'ясо по-французьки, наше традиційне сімейне. Я думаю, большое такое відро олів'є зробити, може бути шашлика. Ну, і моя кума посоветовала, говорит, нічого більше не готовь, можеш заказати суші, этого хватит з головою, щоб потім на следующий день пойти к родным и у них уже покушать то, что они приготовили на первое число. Салат оливье, пюрешка, это обов'язково. Ну, якщо вистачить часу, то, звичайно, шубки хотілося б приготувати та щось м'ясне, м'ясне обов'язково. Там чи курочку запекти, я обожнюю в соєвому соусі, дуже смачно і швидко. Ну, скоріше всього, запечену курочку, як завжди, олів'є під шубою, ну, все стандартне. У мене сім'я своєобразна, тому в основному це у нас суші, шубу, олів'є точно немає. Якби все залежить від того, що рішить папа.